Hello, Dolly, this is Louis. Dolly, it's so nice to have you back where you belong. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді це така розпаковка. Прийшла з міста Чернігів від Камлаша Романа. Скажу пару слів про нього. Це є майстер, молодий майстер, який виготовляє клинкові бритви, заточує їх, реставрує. Ось. І я був відправляв свою одну бритву йому на заточку. І один мій товариш, друг, підписник Віктор Можаєв хотів відправити мені на огляд дві свої бритви. Одна, знаю, що його виробництво клинкове, і один такий станок вінтажний, геподібний. Перед тим, як вона до мене дійшла, вона потрапила до Романа. Роман їх заточив, і мою, і ці дві. Відправив мені їх на огляд. І так, я лише ось тут края відрізав, скотч по центру. Я її не розпаковував, не знаю, що там, як воно все виглядає. І зараз вам хотів би показати цю посилку, ці речі, які приїхали. Так, ну, розпочнемо з першого, що попалось мені під руки. Це, мабуть, таки цей станочок. О, так. Так, плівку в сторону. Зразу в очі впадає дуже гарний футляр, коробочка. Дещо схожа на мою. Зокрема, ось цією защіпкою, що я вчора реставрував. Ось такі латунні, гарні завісики. Все гарно, подивіться, як виглядає. Дуже в непоганому стані. Судячи по таких замочках, річ вінтажна. Так, акуратно відкриваємо. І що ми бачимо? Тут щось є замотане. Це все треба акуратно дивитись. І ось такий станок. Дивіться, вау! Друзі, це шикарний станок. Перший раз щось тримаю з вінтажних станків взагалі, з геподібних взагалі. Навіть і близько в руках не тримав. Німфа. Так, що у нас тут пише? Німфа. Філармоніка. Судячи по філармоніка, можливо, це мається на увазі Іспанія. Клинкова бритва Іспанія. Іспанський є. Можливо, це іспанська. Можливо, щось тут десь на станку пише. Чи є це виробництво? Ну, друзі, станок шикарний. Тримаєш в руках дійсно річ таку. Масивний такий. В міру такий. Важкуватий. Ага. Пан Віктор просив звернути увагу, що тут лезо виставляється. Агресія леза виставляється вже кожен під себе. Тобто можна це лезо, бачите, тут відкрутивши ці два болти, лезо виставити, чи це вперед, чи це назад, якому буде зручно. Ну, дивлячись вже по своїх. І тут і так воно фіксується з таким зажимачом. Ось, що якщо мене вилетіло, ось. Все зрозуміло тепер, бо я думав, як я дам собі раду з таким станком. Ну, дійсно, непоганий, непогана річ. Вінтажний такий геподібний станок. Ось таке лезо. Пан Роман його заточив. Дійсно, кромочка дуже тоненька. Таке злегка впатині. Що мені дуже-дуже подобається, коли річ вже така вінтажна. І ось ця патина лише надає її. Подивіться. Так
такого шарму того часу, з якого вона, до якого вона дожила до нас. Дуже гарний станок. Не знаю, чи тут він якось розбирається, мабуть, ні. Футляр взагалі шикарний. Шикарніший футлярик. Все збереглося. Да, річ бомба. Акуратно його покладемо сюди. Ще раз. Німфа. Філармоніка. Все збереглося, все класно, вообще в захваті. А що тут таке замотане? А, тут якесь, мабуть, це тримаєш для леза. Там, можливо, лезо. Не знаю. Поки що покладемося. А ні, це просто. Це, мабуть, було замотане лезо. Так, ось такий станочок, яким я сьогодні попробую поголитись. Класна річ, шикарна. Так, закриємо, щоб нічого. Це раз. Ще мало прийти клинкова бритва. Ось вона є. Це вже безпосередня робота пана Романа. Він виготовив цю бритву, ось його футляр. Олександра Подоляна була на огляді. Такі бритви вже пана Романа. Друзі, дивіться, я лише взяв руки. Оця робота, шкатулка чи футляр, як завгодно. Просто шикарна. Тримаєш в руках дійсно річ таку. Ну круто, круто все зроблено. Бомба. Дивіться, завісики, як все гарно, як все. Букучка R. Роман. Цього майстра я вже чув, так як в спільнотах. Він в Фейсбуці є, бачив його роботи. Ну, не пробував. А тут подивіться, що всередині. Яка краса. Клинкова бритва. Фон такий червоний. Ну, класно, взагалі, футляр мені взагалі дуже сподобався. І бритва тут така клинкова. Футляр на таких магнітиках, що дуже зручно, не випадає нічого. Бритва під свою геометрію, скажімо так, ось ця м'якушка, чи це поролон, вирізана. Тобто бритва не шатається в футлярі. Все якось так гарно зроблено, обдумано. Класно. І сама бритва. Сама бритва клинкова. В руках відчувається масивна дуже річ. Важкувата. Ух. Ось такий клинок. Він ще в маслі, бачу. Віктор надіслав Роману на заточку. Не знаю, що тут, можливо, ще цей метал тонували. Тонував пан Роман, бо щось Віктор говорив, щоб зробити її такою темнішою. Ось така бритва. Ось така бритва. Ось така вігнутість. Я б сказав, десь наполовину. Половина вігнутість. 6 восьмих. R, Роман, така ручка, зелена, пінні такі латунні, все гарно зроблено. Ну, чимось нагадує по масивності мій клиночок. Artracer Console, ну, така, дійсно, обух, дуже масивний обух, подивіться. Тут обух, дуже гарно лежить в руці. Ця виїмка під палець. Ну, класна, класна бритва. Так, не буду дуже з нею. Вона ще вся в маслі.
Ну, класна річ. Класна бритва, якою теж спробуємо поголитись. Дякуючи Віктору. Дійсно, класно. Класно виглядає. Так все якось незвично, колір. Сам клинок, кажу, ну дуже масивна, така важка. Гарно все зроблено. Дійсно. Руки майстра, як то кажуть, золоті. Подивіться. Це витвір мистецтва. Тут іначе не назвеш. Тут наскільки тонко геометрія. Подивіться, яка геометрія бритви. Ну, зараз в маслі, то так, можливо, немає такого товарного вигляду. Але подивіться на ці всі геометрії, геометричні. Яка п'яточка зроблена. Тут не один палець, тут можна два покласти на пальці. Який обух. Дивіться. Все шикарно, все шикарно. Дивиться, виглядає. Ну, будемо пробувати. І бритву пана Романа, і заточку його. Так, кладемо на місце. Да, шикарно, шикарно. Футляр взагалі. Дивіться, колір такий під старовину, я би сказав. Тримаєш таку річ. Ну, багатий, багатий такий. Сильний, сильно, сильно дивиться. Бритва там не бовтається, не. О, класно, класно придумано. Ось саме таке. Таке рішення. Коли бритва чітко входить в своє місце і не хитається, не шатається. Для транспортування дуже зручно. Класно. Дуже шикарно. Так, це два. Це цією бритвою і цією мені дозволив пан Віктор поголитися. Надіслав її на огляд. Ось і мала ще приїхати моя бритва. Ось вона є. В такому футлярику. Від земної щітки я її для транспортування відсилав. Вірніше, Олександр Бутильов мені, який бритву я в нього придбав, він мені ось такі відсилав такі у футляриках. Я, щоб бритву не пошкодити десь при дорозі, йому теж був пан Роман, надіслав ось такому футлярі. І ось моя бритва німецька Еруста. Ось, яка лежала довгий час не заточена. Теж ось в маслі все. Дякую пану Роману, що він так все гарно бережно все зробив. Заточив, гарно масло змазав і відправив. Ось, реставрував її я сам. Ось, у нас такого збереження, що не бачила ні каменя, ні нічого, ніяких кромочка. Не знаю, чи камера передасть, чи сфокусується. Ну, камера, кромочка дуже-дуже тоненька. Якщо це буде видно, не знаю. Дуже тоненька. Гарненька. Тут були такі невеличкі такі сколики, все пан Роман забрав, дуже гарно заточив, бачу. Ось, Еруста, Золінген, Джермані, 96-та модель. Ось, будемо пробувати її також нею поголитись. Так що, ось такі бритвочки дійшли до мене. Йшли до мене на огляд. Так. Ось. Оп. І ще щось є там. Посилці. Коробці. Не знаю, що це. Якось. Чела. Крема для барби.
Мілано, що це мило? Так, якісь залишки мила. Такого кремоподібного. Така. Кремоподібному такому стані. Якщо вірити, що це крема да барба, що він крем? Якщо це крем цела, значить, це він є. Можливо, мені пан Роман відіслав, чи це, можливо, Віктор. Ні, підозрюю, що це пан Роман, а відіслав мені на огляд. Чи, можливо, подарок, не знаю, потрібно буде його запитати. Але ось, ще ось такий крем цела. Цікаво, приємно. Такий я ще не пробував. Спробуємо. Дуже цікаво. По запаху. Цікавий аромат. Цікавий аромат того крему. Але кажу, в сьогоднішньому голінні спробуємо. Зокрема, і цей крем. І більш детальнішими враженнями я з вами поділюсь. На цьому у мене все. Так, щоб вже не затягувати дану розпаковку. Але ось така приємна і цікава, я думаю, для вас, ну, зокрема, і для мене, була розпаковка. Ось такі дві бритви. Вірніше, три. Третя моя, руста, якою я ще не голився. На огляді вона на каналі є. Коротка інформація про нього. І ось такий крем. Цела. Крута розпаковка. Круті бритви. Все круто, все мені сподобалось. Все, чекаємо огляду. Всім пока. До нових зустрічей.